Вищий антикорупційний суд України змінив запобіжний захід одному з фігурантів так званої одеської справи. Йдеться про керуючого справами міськвиконкому віце-мера Олега Бриндака. Слідчий суддя задовольнив клопотання прокурора та відправив заступника Геннадія Труханова до слідчого ізолятора строком на 60 днів – до 7 лютого 2022 року. Бриндак може вийти на волю в разі внесення застави розміром 24 мільйони 970 тисяч гривень. Нагадаємо, раніше чиновнику призначили запобіжний захід у вигляді однієї застави розміром майже 40 мільйонів гривень. Проте чиновник знайшов лише незначну частину цієї суми – 1,5 мільйона. Задоволені клопотання адвоката Лещенка про зміну запобіжного заходу, відмовити клопотання прокурора, задовольнити, змінити запобіжний захід у виді застави, застосованої до підозрюваного Бриндака Олега Борисовича 19.01.73 року народження, на запобіжний захід у виді тримання під вартою на строк 60 днів до 7 лютого 2022 року включно. Визначити підозрюваного Бриндака Олега Борисовича 19.01.1973 року народження, уродженцю села Гонтівка Могилів Подільського району Вінницької області, громадянина України, фактично проживаючому за адресою міста Одеса, вулиця Лункова, 5 від 9, заставу в розмірі 11 тисяч прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 24 мільйона 970 тисяч гривень.